небайдужі долі людей, долі наших українців і не тільки, які кладуть життя на сході України, які поклали життя під час Революції Гідності, і які загинули і поранені вчора. Те, що сталося, це трагедія, це велика помилка політиків, радикалів, всіх екстремалів, всіх, хто не стрималися нерви і так далі. Це трагедія. Такого не має бути, не повинно бути. І просто той, хто це зробив, мабуть, ну я сподіваюся, що вони вже усвідомили це. Наскільки я знаю, сьогодні зранку ще третій загиблий Сласніков Дмитрій, 17-та больниця. Люди в 11-й вечора збирали йому кошти, ви уявляєте, за годину в лікарні вже було четверо донорів. Впродовж півтори години ми зібрали 32 тисячі гривень на дороге лікування, робили все можливе. Там хлопець втратив дуже багато крові, але, на жаль, сьогодні зранку вже прийшла звістка, що він не витримав. Да. И вот там вот. А сам не стоит.